Чернігівський обласний театр «Ляльок» імені Олександра Довженка здобув перемогу у номінації «Краща вистава для молоді і дорослих» на всеукраїнському конкурсі прем'єри сезону 2015. Цьогоріч чернігівські актори показали виставу «Ріка жизнь». Вона створена за мотивами творів Олександра Довженка та за сторінками його біографії. Над виставою працювала творча група із різних міст України. Постановку театр присвятив 120-річчю з дня народження видатного письменника та кінорежисера.